ефірі програми «Контакт Next Generation». Я Олександра Голик. Недавно в наших суботніх школах відлунав останній дзвоник перед літньою перервою. І деякі суботні школи переслали нам відеоматеріали про це свято. Максим Скляренко покаже нам цікаву гру «Пригоди Poco Eco». І ви побачите, що сталося з Максимом в кінці його розповіді. Цікаво, чи це вплив гри? Мар'янка Давидян із своїми товаришками запросили нас до школи кардинала Йосифа Сліпого, де відбулася чудова виставка учнівських робіт на тему канадіяна, на яку школа запросила батьків та родичів учнів. Будьте з нами! Сьогодні пізніше в програмі на вас чекає приємний сюрприз! Сьогодні у школі Йосипа кардинала Сліпого виставка дитячих робіт. Звалася парання, наповнили, пока ми дай спала до рання, наповнили, пока ми дай спала до рання. Ой, мажія, дівчинку, така гарна була, не очі, це буде саме я корова, не очі, це буде саме я корова. Цього року наша тема є канадіяна. То ми маємо, якщо хочете подивитися довкола, ми маємо Емілі Карр, малюнки. Ми маємо східні, то західні українські села. Ми маємо також на сцену, ми маємо п'ята класа, вони зробили такий мюрал, канадський мюрал, і все про Канаду є там намальовано. І ми також маємо, довкола гімназії ми маємо інакшекс, і то значить, що safe travels. A nakshuk is like it's made out of rock and it's like a doll thing. Like it's like so it's like a statue. The grade 3 classes at Joseph Cardinal Sleepy for our art show decided to construct inukshuks out of recycled boxes. It is a structure normally made out of stone that symbolizes the pathway to return home or shows the pathway to landmarks such as campgrounds or hunting places. And we decided to build these structures because Joseph Cardinal Sleepy is like our second home in our children's lives. And we just want to show the direction of the parents on the way to our home here at school. Розкажи про вашу корону. Це є канадійська корона, бо я є королева тут. Я є канадійська королева. Пані Бейла і учні в школі, вони мені це зробили. Я думаю, що напевно пару тижнів, а це є зроблене з паперу, цей бристлборд. To paint this. It was very
each did a little bit, so none of us felt left out. Even the boys decided to pitch in. And most of them aren't that into art. It's supposed to be all of Canada, because we have Terry Fox up there, we have Niagara Falls the Rainbow, we have all these things that are made from Canada, and these are supposed to represent how Canada's many things. Like, for instance, we have many Canadian animals, like moose, polar bears, and beavers. We also have Aboriginal sort of stuff with the totem poles. And the turtle as well, as long as the dream catchers. We have some very big symbols that are here right now, just like the PEI potato. Максим Скляренко покаже нам цікаву гру «Пригоди Поко Еко». І ви побачите, що сталося з Максимом в кінці його розповіді. Цікаво, чи це вплив гри? Привіт! Я називаюся Максим. Вітаю вас на Максим's App Corner. Я дуже люблю слухати до музики. Мій улюблений діджей є Marshmallow. Цей тиждень наш ап є про пошук музики і називається The Adventures of Poco Echo. Мета гри є допомогти Поко знайти всі свої звуки. Твій грач є Поко. Перший етап відбувається на острові Поко. Тут, на його острові, Поко і його родина живуть. Щоб закінчити етап, Поко мусить відповісти на всі проблеми. Тут є легко. Поко тільки мусить зайти до свого човна. Ні, Поко! Фюх, він є окей. Дивись, що ми знайшли. Що це може бути? О, це музика. Гарна мелодія. Дивіться, маленький жучок. Він нам скаже, де треба йти. Знайшли човен і пливемо до наступного етапу. Тут є другий етап. Він називається Lotus Ocean. Починаємо етап. Кожен етап стає тяжче. Тут йдемо і шукаємо наступний човен. Дивіться, що ми знайшли. Попробуємо натиснути червоний гудзик. Натискаємо, і ось наш човен прийшов. Продовжуємо до наступного етапу. Пливемо, і ой, що стається до нашої музики? Дивіться, сувір'я на небі. Сувір'я нам каже, що ми мусимо віддати всі наші звуки. Про
продовжуємо до наступного етапу. Часто ми знаходимо the amp. Коли натискаєш на нього, він створить гудзики, що нам допомагають йти до наступного етапу. Під час нашої подорожі ми зустрінемо інші статуї і сузір'ї. Закінчили останній етап! Хура! Забавляйтеся до наступного тижня. Недавно в наших суботніх школах відлунав останній дзвоник перед літньою перервою. І школи імені Івана Франка та УНО Захід переслали нам відеоматеріали про це свято. Вітаю! Привіт! Ось уже цілий рік я, Каріна Безрукава та Юлія Репетинська розповідали вам про життя нашої суботньої школи імені Івана Франка у місті Сазі. Ми вам розповідали про веселе та цікаве життя наших друзів, ділилися найважливішим і лише сподіваємось, що вам було цікаво дивитися наші репортажі. Сьогодні наш репортаж не менш цікавий, але нам трішечки сумно, бо він вже останній в цьому навчальному році. Перед тим, як попрощатися і побажати вам яскравого та цікавого літа, ми вас запрошуємо розділити з нами це свято останнього дзвоника. Усією школою ми готувалися до концерту, де покажемо нашу творчість, таланти, вшануємо героїв, присвятимо найтепліші слова нашим матерям та проведемо у добрий життєвий путь наших випускників. Тож запрошуємо вас розділити з нами ці найяскравіші моменти. Бажаємо всім успіху і гарного літнього відпочинку. До зустрічі у наступних ефірах. Дякую.
Пансіони Івана Франка запрошують на День відкритих дверей та пікнік у суботу 15 червня від 1 до 5 години пополудні у пансіоні у Міссісага. Lakeshore Village Art Co-op Gallery запрошує на виставку художніх робіт Данила Глинчака та Романа Зузука. Відкриття виставки відбудеться 16 червня о 2 годині пополудні. Виставка триватиме від 16 по 30 червня у галереї на 115 Birmingham Street у Торонто. За інформацією телефонуйте 416-807-6565. Майстер-класи по портретах та моноптипії відбудеться під час виставки 22 та 23 червня від 12 до 6 години вечора. Братство колишніх вояків 1-ї дивізії УНА, Станиця Торонто та Українсько-канадський ветеранський комітет запрошують на зелено-святочну соборну панахіду заполеглих борців за волю України 16 червня о 3:30 годині пополудня перед пам'ятником 1-ї дивізії УНА на українському цвинтарі Святого Володимира в Оквел. Галерея Кунг-фу запрошує на перегляд документального фільму заслуженого журналіста України Василя Глинчака про мисця Богдана Вандяка. Перегляд відбудеться 14 червня о 7 годині вечора. Виставка творів мисця Богдана Вандяка триває у галереї до 21 червня. Канадсько-українська мистецька фундація запрошує на черговий концерт, в якому прозвучать старовинні пісні з Центральної України у виконанні Марка та Марічки Марчик. Концерт відбудеться 21 червня о 7 годині вечора в галереї Кунг-фу.
Наукове товариство імені Тараса Шевченка запрошує на зустріч із студентами з України, яка відбудеться 21 червня о 7:30 годині вечора у Гамберум в ресторані Old Mill. Перепустки на паркування можна набути у товариства НТШ. Сум Місісага організовує велосипедний пробіг на веселку, щоб зібрати гроші для басейну. Велосипедний пробіг відбудеться 22 червня. Приготування бажаючих взяти участь в акції просять зареєструватися до 4 травня на veselkabikaton@gmail.com. Вік учасників велопробігу 13 років та старші. Союз Україно-Канади відділ Святої Княгині Ольги при катедрі Святого Володимира запрошує на весняний чайок, що відбудеться 23 червня о 12:30 годині пополудні в аудиторії катедри. Почесними гостьми будуть Анна Кісіль, голова СФУЖО, та Орися Сушко, почесна голова СФУЖО. Квитки по $20 просять замовляти в голови відділу Віри Мельник по телефону 416-534-0633 або по імейл viramelnik@yahoo.ca. Просять придбати квитки до 17 червня. 54-й канадський національний український фестиваль у місті Дофен відбудеться від 2 по 4 серпня. За інформацією, телефонуйте 204-622-4600. Українська академія лідерства запрошує студентів на літнє навчання в Україні. Інформацію шукайте на сайті ual.ua/summer. Організаційний комітет запрошує на асамблею «Українка у світі. Професіоналізм, активізм, традиція». Асамблея відбудеться 2 по 4 вересня цього року у місті Львові. Реєстрація учасників до 15 червня. Наша передача надходить до кінця. І зараз час на маленьку несподіванку для наших глядачів. Хто третій вийшли своє ім'я і телефон до studio@contact.ca, виграє 2 квитки на концерт Злати Огневич, що відбудеться 21 червня у The More Club Theatre в Торонті. Я Олександра Голик, до зустрічі через тиждень. Де тебе знаю?